Lindelof, který předskočil Ramseyho. Rashford ustál souboj. Fantastický šliak, ještě ale Rashford i v obrovské příležitosti, Marku. Ještě Shaw. Asia. Eriksen. În prima balon lui Efex și este detenta impresionantă pe care Ronaldo a avut-o aici, același Ronaldo. Разом з м'ячем зачепили його. Вже відповідь Манчестер Юнайтед. Трашфорд перед штрафним майданчиком. Передача власних воріт. Біля чужих теж зараз непоганий розміст. Команди в цьому... Рашфорда. Рашфорд входить в штрафний майданчик. Ріже кут, намагається із Робертсом розібратися лівою. Буде пробивати Маркус Рашфорд. Це насправді цікаво. Відкривається Рашфорд, отримує м'яч. Чи не було положення поза грою? Санчо, я думаю, що було. És teszi tovább egyből. Rashford lőhet gólt. Rashford, jó a csel. Rashford, gól! Дійсно небезпечних більше не стало у другому таймі. Рашфорд, ой, які були у Тухеля на початку роботи в Челсі. Але ось ці постійні зміни, зміни схеми, зміни позицій футболістів. Страхотно подаване към Маркус Рашфорд. Не се умя да овладее топката пред себе си, въпреки... Кекулис вместо... Канджихо. Заточки по земи на Рашфорда! Персонален холендерски менеджер, но и тъж бъдеме оценяч. Рашфорда тен показуе где се заграш пилка Касемир! Рашфорд ажунже, Рашфорд в фаца порци и есте Рашфорд Ериксен ку Рашфорд и есте гол! Анумит angrenaj cu coechipierii, Rashford scoate vina, Antony în fața golului. Joc contraatacul lui Rashford, îl întoarce pe Beyer. Marcus, Rashford! Cu Farrell, păcăliți aici cei de la... Eficient. Superbă trecere, Rashford în... Rashford, ce frumos dribling al lui Rashford, continuă Rashford! De bun, pasă pentru Rashford, ce dribling, Rashford în poziție finală, dar Rashford! De Bruno Fernandes, Rashford îi dă mingea printre picioarele lui Thomas Partey, șutează la colțul. Одна из небезпечніших зброя Евертона. Простріли! Персона, він отримав травму на 6 тижнів вибув. Знову Готфрі проти Рашфорда, простріли, гол! Яля відразу атака, м'яч у Рашфорда опиняється, Готфрі його буде зустрічати, є Марсіаль, передача Антоні Марсіаль. Рашфорд, він пробиває та забив. With another threatening run away from Worrell, and the expected finish! На газоні опинився Рашфорд. Двох нема. Рашфорд приймає його, удар, гол! Другваєць пасує на Рашфорда, той перед воротами, гол! В увозовках гráče Liverpoolu. Po problému přijde přes tři hráče Liverpoolu. Takže v tuto chvíli Manchester United...